По цьому питанню є така пропозиція, щоб власне присвятити одне з засідань уряду питанням заборгованості по заробітній платі. Хотів вас попросити, Павло Валерійович, давайте зробимо наступним чином. Не тільки по заборгованості по зарплаті проведемо, але й проведемо по створенню нових робочих місць. Це зв'язані речі. Нам треба заставити фактично працювати економіку, щоб у людей створювались робочі місця. Ми таким чином дамо можливість людям заробляти, зменшувати заборгованості, створювати додатковий розвиток економіки країни. Тому прошу, Павло Валерійович, щоб ви зробили велику нараду з приводу, як погашення заборгованості по заробітній платі, це перше. Друге, по створенню нових робочих місць. І третє, по детінізації заробітних плат. Ми двічі змінювали закон про єдиний соціальний внесок на пропозицію, в тому числі наших політичних партнерів в парламенті. Тепер треба провести аналіз, так працює цей закон чи не працює цей закон. Дав він можливість вивести з тіні заробітні платні, чи він не має ефекту і треба вносити відповідні зміни до даного закону.